Вітаю! В ефірі «Спортпідсумок». Змагальний сезон відкрили регбісти Хмельниччини, три наші команди виграли турнір в Закарпатті. Про переможців ми поговоримо сьогодні з нашими гостями, тренером переможців Олександром Мігуновим, а також регбістом Юрієм Олійником. Вітаємо вас! Доброго дня! Вперше їздили на такий турнір до Закарпаття. Чому вирішили спробувати? Ну, цей турнір проводився в минулому році. Ми подивилися, скажімо, деякі моменти, відеоогляд, фотозвіт від цього турніру. Стало цікаво спробувати себе у сніговому регбі. Зараз регбі розвивається такими, скажімо, шляхами, що окрім традиційного регбі, граються декілька різновидів його. Тобто зараз це снігове регбі, тач-регбі, пляжне регбі. І ми вирішили спробувати себе на цій ниві, і нас запросили на цей турнір, ми вирішили поїхати на нього. З яким настроєм їхали, чи розраховували на перемогу? Ми завжди, коли їдемо на будь-який турнір, бажаємо перемогти, ставимо для себе самі найвищі цілі. І, звичайно, їхали в Закарпаття, настрій був чудовий. Лише трошки зіпсувався від того, що сніг підтаяв і прийшлось грати. Вже було не снігове регбі, а дощове, так? Так, так. Це ускладнило завдання? Чи навпаки сприяло перемозі? Ну, скажімо, це, скажімо, тільки трошки завадило показати якісь свої моменти, які ми там питались потренуватись і напрацювати, тому що стала гра більш такою в'язкою, тому що було таке певне болото, досить зимно хлопцям було, досить непривично, в'язко, але, скажімо, це було для всіх команд, всі команди були в однакових умовах. Юрію, чи сподобалося тобі на цьому турнірі, чи було важко? Так, мені сподобалось, але мені не було важко, там команди були, ну, були легенькі, і вони грали, ну, не в повну силу. Ну, і... Ти вже давно займаєшся регбі? Так, займаюся понад 2 роки. І вже на багатьох змаганнях бував? Які маєш результати, розкажи? Так, їздив в Австрію, зайняли 3-е місце, їздили в Молдову, в Польщу, в Київ. Він... Вже такий достатній досвід у тебе, так, великий, так, ігровий. І розкажіть нам про команди наші, які виступали за область. Ми грали 3 віковими категоріями. В категоріях були U13, категорія була U15. Юра є капітаном цієї команди. І була категорія дорослі, ну там такі, скажімо, молоді хлопці дорослі від 18 до 23 років. На вашу думку, яка з команд проявила себе найкраще? Чи можна виділити якусь, чи ні? Всі команди виграли з впевненістю. Наша, скажімо, найстарша команда виграла її досить впевнено. І в фіналі перемогли там команду. Всі команди обіграли беззаперечно. Одна з команд за весь турнір занесла нам одну спробу, всі остальні матчі виграли, скажімо, в суху. Там були хлопці, які грали, які пройшли певні вже рівень чемпіонату Європи. Наприклад, там грав хлопець за Дюшаном Редин, Сівок Вадим, який в цьому році став, ну, в 2017 році став чемпіоном Європи серед юнаків до 18 років. Так, ми пам'ятаємо, у складі збірної України він виступав, так? Так, скажімо, в U15 першу скрипку в команді задавав Юрій Олійник, як справжній капітан, себе, скажімо, за собою тягнув команду. В команді U13 там Сергій Приян та Ярослав Адамович себе впевнено почували і показали. Всі хлопці пограли на серйозних рівнях і мали змогу на цих змаганнях себе проявити справжніми лідерами. Юрію, який матч запам'ятався тобі найбільше? З якою командою і чому? Мені запам'ятався зі Словакіями, тому що вони були старші і це був досвід. Вони були в 2 рази крупніші, і ми їм програвали зі счетом 3-0, і ми їх ніяк не могли, ну, не могли їм занести спробу.
І так мені запам'ятався цей матч, тому що ні жодна команда нам не занесла спробу, тільки вони нам занесли ці та спроби і все. Загалом розкажи про свою команду. Як ти почуваєш себе на місці капітана? Чи знаходите спільну мову з іншими гравцями? Так, ми знаходимо. Навіть зі Словакією ми говорили на російській мові. Моя команда була теж добре, говорила зі всіма. І грала теж дуже добре. Ну, тобто враження, в принципі, залишилися непогані, так, від цього турніру. Яким обіцяє бути цей змагальний сезон? Насиченим для наших молодших регбістів? Ми на цей сезон ставимо певні цілі. Ми обов'язково маємо прийняти участь в фінальній частині чемпіонату України. Ставимо перед собою цілі завжди медальні, тобто завойовувати як не чемпіонство, то призові місця. Ми ставимо на цей сезон участь прийняти в 4 міжнародних турнірах. Які це турніри? Розкажіть нам. Це буде 2 міжнародних турніри. Буде в Україні проходити. Це традиційні турніри, які проводяться в Києві. Це кубок посла Франції та кубок посла ЮАР. Один проходить восени, другий навесні. Та 2 турніри, один досить серйозний, на який ми плануємо зараз, скажімо, там шукаємо можливість поїхати, шукаємо кошти. Це турнір буде проходити в Франції, в Тулузі. А також, окрім цього турніру, там буде не просто турнір, а турнір разом з регбійним, так називаємий регбі-кемп. Тобто регбійний такий табір, де, скажімо, будемо обмінюватися досвідом, переймати досвід французьких фахівців. Це один турнір, і інший турнір ми плануємо поїхати в Польщу. Тобто багато міжнародних стартів, так? Як будете до них готуватися? Ну, готуватись плануємо, скажімо, в нас є вже певний алгоритм, ми його вже зробили, в нас проходить він за допомоги проводимо НТЗ на місцевому рівні, проводимо НТЗ в таборі «Чайка». І, скажімо, це тренувальні, скажімо, дні, і змагальні – це будуть зональні, скажімо, ігри чемпіонатів України і турніри, які проводяться, скажімо, такі на всеукраїнському рівні. От за допомогою них плануємо готуватися до цих міжнародних змагань. Такий насичений тренувальний режим, так? Юрію, як тобі в такому режимі працювати взагалі? Чи допомагає така підготовка на змаганнях? Досить тяжко, але ми готуємося, стараємося і цими тренуваннями ми досягаємо своєї мети і ми перемагаємо всі команди. Ти паралельно навчаєшся, так? Так. Як вдається поєднувати тренування, навчання? На все вистачає часу? Ну, навчання не дуже. Ну, після тренувань я завжди приходжу і роблю уроки, потім відпочиваю. Ну, в общем, встигаю. Вже такий є особистий графік, так? Загалом зараз багато діток обирають регбі? Ну, в нас досить великий колектив. Ми завжди, в нас на тренуваннях багато людей проходить. Поїздки завжди йдуть насиченими, в нас завжди є як основні гравці, так і запасні. З-за того, що в нас досить великий колектив, не всім виходить вийти і багато провести часу на полі, як вони бажають цього. Але за счет того, що цей колектив великий, хлопці підтримують один одного, звичайно, спорт не буває і без травм. І, скажімо, є якась певна заміна, хлопці міняють один одного. Так тримаємося досить великим колективом. Зараз ми в цьому році плануємо приймати участь у чемпіонаті України до 11 років. І це 2007 рік і молодше. Триває певний набір в секцію. І, скажімо, секція відбувається на базі НВК. Всі бажаючі від, скажімо, 9 років і старше запрошуються на тренування. Тренування є в нас безкоштовними. А які вимоги до дітей? Вимоги – це бажання займатися, вимоги – це наполегливість, вимоги – це, скажімо, те, як налаштовуються вони на тренування.
А скажімо, там особливих вимог щодо швидкості, сили, координаційних здібностей в нас нема. Чому? Тому що кожен хлопчик різних розмірів з різною швидкістю знайде собі в регбі на різних позиціях. А ми, скажімо, вже допоможемо в тому, щоб підтягнути фізичну його підготовку і технічно до рівня нашої команди. Юрію, розкажи, коли починав займатися регбі, чи одразу все виходило? Ну, я почав займатися з 2013 року. У мене, на жаль, ну, спочатку нічого не вийшло, але я все далі йшов, і в мене все вийшло. Як вдавалося тобі? Завдяки чому вдалося? Ти себе налаштовував? Чи тренування були якісь такі особливі? Так, я себе налаштовував. Ходив на тренування кожного дня, на легку атлетику, на регбі. І ну, ходив ще так, на додаткові танці. Яких результатів хочеш досягти в цьому спорті? Ну, хочу досягти собі, повести собі скорість, бо я коли бігаю, ну, не дуже швидкий. А на якій позиції ти граєш? Я граю веєром. Веєр 12-й або схватка. І в чому особливість цієї позиції, що має робити гравець на цьому місці? 12-й йде схватка, і від схватки передається м'яч на веєр. І ці три ігрока мають пасом або скоростю обіграти своїх суперників. Угу, тобто так як стартовий, так? Так. Да. І яке найближче змагання? Найближче змагання, яке ми плануємо, це для себе поставили за ціль провести місцевий турнір. У Хмельницькому, так? Так, плануємо провести у Хмельницькому турнір. Дати приблизно там, це має бути початок лютого. Після цього маємо бажання виїхати на міжнародний турнір до Франції. Ми бажаємо вам успіхів і дякуємо за розмову. Дякуємо. До зустрічі. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про дитяче регбі. В гості до нашої студії завітав тренер з регбі Олександр Мігунов, а також регбіст Юрій Олійник. А ми зустрінемось за тиждень. Хай щастить!